Чогось всіх хлопців з самого дитинства тягне на проблеми. Це я, Коля. Та я в сфері логістики працюю. Пасажирські перевозки. Так, вошедший, що там з проїздом? Це мій брат Васька. Ми близнюки. Скажіть, чи є у вас зв'язки з представниками кримінального світу? Ні. Алло? Що? Батя. Що? Та нікуди ти не поїдеш, Вась, ну скажи йому. Та у нього даже паспорта нема, звісно, не поїде. Я тобі сказала, буду! У мене папа вмирає за границею. Тебе там ждет розбите корито. Люксембург, услышь це, там нема розбитих корит. Це город мільйонерів. Ну, а я друге читав. Що? Що Люксембург – це кримінальна столиця Європи. Пап, ти цей. Не вмирай, дітка. Його могли убити, а тепер вас там ждуть. Сука. Кажуть, родители ответственны за своих детей. А должны ли мы, дети, нести ответственность за своих родителей? Ты схожий на него. Здесь. Я хз.